Польща і Україна, попри те, що вони є незалежними суверенними державами, вони є набули незалежності, справжньої незалежності лише на межі 80-х-90-х років. Польща, вона була, скажімо, в повоєнний період. Вона була під таким ковпаком дуже серйозним Радянського Союзу, країн Варшавського договору. І Україна також, ми розуміємо, що ця квазідержавність під назвою Українська Радянська Соціалістична Республіка, це також якби не про незалежність. Тому, по великому рахунку, і Україна, і Польща, вони мають низку якби претензій, невирішених питань. І вони можуть проявлятися абсолютно в різних, скажімо, мати різні прояви. Ми знаємо, скажімо, проблему, пов'язану із Другою світовою війною, із, скажімо, подіями на Волині, 40-х роках, операції «Вісла» і все таке інше. Чому я на цьому так зупиняюсь? Тому що, по великому рахунку, дуже часто і одна і інша країна використовують певні історичні моменти для вирішення теперішніх. Це один аспект, який треба розуміти. І ці історичні проблеми, вони ще певний час будуть, скажімо так, нависати над двосторонніми відносинами українсько-польськими.